В минулому відео ми визначили, що булінг це свідомі повторювані негативні дії особи. Їхня мета завдати шкоди або залякати іншу особу і в такий спосіб затвердити свою владу та вищий статус. Тепер поговоримо про види булінгу. Вперше Види булінгу описав норвезький дослідник Дан Ольвеус. Він визначив, що булінг може бути прямим та непрямим. Прямий булінг це фізична агресія, удари, штовхання, щепання, плювання, кусання, залякування, обзивання, жорстокі жарти. Доторки сексуального характеру та утискання через соціальний статус, релігію або расу. Непрямий булінг проявляється переважно у емоційній та пасивно-агресивній поведінці: ізоляція, виключення з колективу, ранжування на кращих та гірших, ненависний погляд, непристойні жести, написання графіті та поширення пліток. Найпоширенішими формами булінгу є словесні образи, глузування, обзивання, погрози. Образливі жести або дії, наприклад, плювання, залякування за допомогою слів, загрозливих інтонацій, щоб змусити жертву щось зробити або не зробити, ігнорування, відмова від спілкування, виключення з гри бойкот, вимагання грошей, їжі, речей, навмисне пошкодження особистого майна жертви. Фізичне насилля, удари, щепки, штовхання, підніжки, викручування рук та інші дії, які завдають болю і навіть тілесних ушкоджень, приниження за допомогою мобільних телефонів та інтернету, смс-повідомлення, електронні листи, образливі реплики і коментарі в чатах, розпускання чуток і пліток. Таким чином, ми можемо об'єднати види булінгу в групи за видами знущання, словесні знущання, усі вербальні прояви, образи, натяки, погрози, у тому числі сексуального характеру, фізичні знущання, будь-які фізичні втручання або дії, соціальні, емоційні знущання, бойкоти, ігнорування, електронні знущання або кібербулінг. 70% знущань відбувається словесно. Обзивання, глузування, жорстока критика, висміювання тощо. На жаль, кривдник часто залишається непоміченим та непокараним, однак образи не минають безслідно для жертви приниження. Наприклад, Олені постійно говорять, що вона тупа, тому що схожа на ромку, і називають її циганкою. Олего говорять, що він жирний та вонючий, як і його матуся. Сергію натякають на погану поведінку матері, бо мама виховує його сама. В Ірини в старших класах струнка фігура та маленькі груди, тому хлопці кажуть, що вона як дошка та ніколи нікому не буде потрібна. Фізичне насильство найбільш помітне, однак становить менше третини випадків булінгу. Наприклад, з Олексія постійно знімають штани на заняттях фізичною культурою та голосно регочуть з цього. У класі хлопці розважаються тим, що підіймають спідниці дівчатам. У групи учнів є традиція копнути Олексія, бо він занадто тихий та зашуганий. А у Євгена забирають мобільний телефон і використовують його для власних потреб. Найскладніше помітити соціальне знущання, систематичне приниження почуття гідності жертви шляхом ігнорування, ізоляції, уникання та виключення з колективу. Наприклад. У класі, де прийнято задирати дівчатам спідниці, хлопець Іван не хоче цього робити, тому його виключають з кола спілкування, ігнорують, розповсюджують плітки, що він не чоловік. Сьогодні набирає обертів кібербулінг, приниження за допомогою мобільних телефонів та інтернету. Діти реєструють у соціальних мережах, створюють сайти. Таким чином вони можуть вільно спілкуватися, ображати інших, поширювати плітки, особисті фотографії або фотографії, зроблені в роздягальнях чи вбиральнях. Наприклад, Семен зазнав фізичних знущань. Його зловили, закрили в туалеті, зняли штани, сфотографували або зняли на відео його статевий орган. Після цього відправили в шкільну групу з образливими коментарями. Про Олену малюють картинки та змагаються, хто вигадає прикольніший жарт, бо вона має проблеми з вимовою окремих звуків та рубець від операції над заячою губою. Слід зазначити, що види булінгу можуть комбінуватися, щоб завдати жертві якомога більших страждань. Більшість досліджень свідчить, що хлопці зазвичай застосовують фізичну агресію. Дівчата дражнять, ізолюють та ігнорують жертв. Кібербулінг однаково поширений серед хлопців і дівчат. Він дає можливість залучити доцькування більшу аудиторію, а також дозволяє спостерігати за процесом.